Державне бюро розслідувань повідомило, що стало причиною загибелі 4 військовослужбовців у 169-му навчальному центрі Десна імені князя Ярослава Мудрого, що на Чернігівщині. Державне бюро розслідувань попередньо встановило, що 18 березня під час штатних стрільб у військовій частині на Чернігівщині здетонував снаряд. Внаслідок вибуху загинуло 4 солдати. Працівники ДБР одразу виїхали на місце події, провели огляд, вилучили речові докази. Тіла 4 військовослужбовців направлено до Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи для проведення відповідних досліджень. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення правил поводження зі зброєю.